Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM, місті Первомайську 105.9. Також ви можете дивитись нас на телеканалі UA Миколаїв та переглянути запис програми на сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 1 вересня, вівторок, на студійному годиннику 17.20 у студії Ганастані за операторським пультом Любов Таран. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», як завжди у цій порі працюємо наживо, телефон студії 76 92 40, міста 05 12. Тема сьогоднішньої розмови – реабілітація та дозвілля, додаткові послуги для учасників АТО ООС. 10 вересня відбудеться офіційне відкриття Миколаївського міського центру підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів АТО. Цього року центр подав до громадського бюджету проєкт «Спортивний майданчик. Простір вільних». Про це на своїй сторінці у мережі Facebook розповіли представники центру. Нагадаю, голосування за проєкти, що беруть участь у громадському бюджеті, стартує через 3 дні. Це 4 вересня та завершується 17-го включно. У програмі «Радіо День» з'ясуємо, як працюватиме центр в умовах нових, яких змін зазнають послуги, додадуться чи навпаки зменшаться, які проєкти у планах центру. Гості студії – директор комунальної установи «Міський центр підтримки ВПО та ветеранів АТО» Віктор Мойсеєв. Вітаємо вас. Вітаю вас. Та завідувачка психологічним відділом центру Олеся Ольшевська. Вітаємо вас, Олеся. І отже, перше питання таке. Ми вже з вами неодноразово збиралися в цій студії, говорили про відкриття цього центру. І кожного разу мова йшла про якусь іншу дату відкриття. Ну, з тих чи інших причин вона переносилася. Цього разу це вже дата 10 вересня, так? І скажіть, будь ласка, що останніми днями в нас все ж таки посилено карантинні заходи у зв'язку з коронавірусом. Чи не зміниться цього разу офіційна дата відкриття? Ну, що я хочу сказати, що нарешті ми дочекались вже конкретної дати. Ми дочекались не тільки заявки такої, що 10-го, але ми повністю вже переїхали. Весь штат центру, всі співробітники, вже знаходяться в установі. Розставляють меблі і йде робота вже по роботі з клієнтами. І то, що анонсовано 10 вересня відкриття центру, навіть ті заходи, які вчора було анонсовано у мера, вони не, ну, трошки змінюють наш план, як це буде проходити. Але не змінюється дата, не змінюється час. Центр буде відкриватися 10-го. Саме 10-го, так? Так. Ви говорите, що трошечки зміниться сам процес відкриття, так? Що саме, яких карантинних заходів, можливо, буде вжито під час відкриття цього центру? Так, по-перше, це не буде запрошена та кількість, яку ми планували. Планувалися раніше, так? Так, тому що основна буде, сказати, урочистість проходити в самому приміщенні. Угу. Там будуть такі заходи зроблені, де у кожного маркери, скажімо, для кожної особи, щоб була дистанція, маски і всі інші. Тобто все такі обмеження, які мають бути, то вони будуть. Скажіть, будь ласка, як взагалі відбуватиметься відкриття? Що, можливо, заплановано на відкриття? Це офіційне відкриття? Це ознайомлення з центром? Ну, це офіційне відкриття. І на сьогоднішній день в нас є такі плани, які будуть завтра, ми їх будемо реалізовувати за офіційне запрошення. Це по согласуванню з міністерством реінтеграції будуть запрошені попередні 2 міністра, які мали участь безпосередню участь в цьому гранті і в цьому відкритті, ну, в роботі цього центру. І діючі будуть запрошені для діючих міністра ВПО, тобто реінтеграції, і міністра АТО. Угу. А також доречно, що
міністр реінтеграції буде запрошувати представники Світового банку, тому що кошти, основна маса коштів, це була від Світового банку. Тобто це такі донорські кошти, які донорські реалізувалися кошти. В рамках цього проєкту? Це сказав за такий рівень вищої ланки. А так ми будемо запрошувати споріднені нашим центрам. Це Суми, Львів, там, Київ, отакі. І наші громадські організації. Тобто ділитись досвідом будете, так? Так, ну, відкриття – це цікаво для мене. Угу. І під час будівлі цього центру, чи все вам заплановане вдалося здійснити, все, що планувалося? Скажу так, це дуже важкий, довгий і важкий був процес. Але нарешті можна сказати, що все, що планували, навіть краще вийшло, чим очікували. Да, чим очікували, так. Всі, всі. Угу. Дуже гарний підрядник закінчував стройку, ну дуже хорошо. Дуже гарно. І коли вже новий центр запрацює все ж таки у новій будівлі, скажіть, будь ласка, які зміни відбудуться в роботі цього центру? Можливо, перелік послуг буде збільшено чи навпаки зменшено? Ну, штат і до цього в неповному обсязі працював в різних приміщеннях міста Миколаєва. І які зміни? Це безпосередня зміна, що в нас спортзал. Можливо, якісь додаткові послуги будете надавати? Ну, в принципі, все, що надавалось, то й буде надаватись. Тільки в більш кращих умовах і в більш... Ну, це, мабуть, доречно, що пані Олеся може, вона практично буде це виконувати. Олеся. Так, у нас є відділ, які працюють саме з клієнтами, соціальна адаптація, психологічна реабілітація та підтримки та відділ профпереорієнтації. Також юридичний відділ. Там працюють професійні соціальні, не соціальні працівники, а фахівці соціальної сфери, соціальних відділів. А в відділі психологічної реабілітації це два психолога, це я і ще один психолог, і два фізіореабілітологи. Юридичний відділ, який надає консультування з юридичних питань. Первинний. Хочемо зазначити, що в нас первинна соціальна допомога. Тобто ми робимо акцент на тому, щоб людина до нас прийшла, отримала максимум інформації, яка її цікавить, по будь-яким питанням, які її турбують. Якщо ми чимось не зможемо допомогти... Це наш... такий широкий спектр питань так, може бути. Спектр широкий. Ми намагаємося зараз якомога більше зібрати цю базу оцих запитань, тому що нам потрібно також її вивчати. У нас же є база, ми вже працюємо вже рік, і я вам хочу сказати, що такі були питання, до яких навіть ми не додумалися, чесно. Але вони існують. А які найбільш такі турбують безпосередньо наших атовців? Найчастіше, якщо ми беремо соціальну сферу, найчастіше це матеріальна допомога, якісь можуть бути погані житлові умови, також земля. Відпочинок, той самий так. Літній, санаторно-курортний, психологічна реабілітація. Тобто ці програми, я вам хочу сказати, що не всі атошники, учасники АТО, вони проінформовані про ці програми. То, ну, наша мета, навіть якщо людина прийшла за якимось іншим питанням, ми їй розповідаємо те, чим вона може скористуватися на даний момент. Те, що є, те, що держава має надати цій людині або її сім'ї. Угу. І, тобто, ті послуги, про які, наприклад, ще людина не знає, ви пояснюєте про ці послуги? Тобто, не всі ще знають свої права і що їм... Так, наша мета – пояснити людині, бувають такі елементарні запитання, куди мені піти зробити МРТ, я хочу піти до лікаря, не знаю куди. Ну, здається, таке щось легке, але деякі не знають цього. І наше завдання – це допомогти, направити, зробити дорожню карту цій людині. І ми контролюємо її. Угу. Комусь потрібно документи оформити. Ми також розповідаємо, куди звернутися, який процес, який алгоритм цих дій. Туди людина потрапляє, ми потім дзвонимо. Супровід. Запитуємо, чи він справився з цією задачею. Да. Така в нас основна робота наша. Зрозуміло. І на вашій сторінці у Фейсбук повідомлялося, що центр подав до громадського бюджету проєкт – це спортивний майданчик «Простір вільних».
Розкажіть детальніше, будь ласка, про цей проєкт і яка його ідея та мета. Хочу сказати, поправити, виправити цей анонс. Це не центр подав. Цей майданчик, стадіон, він буде біля нашого центру. Подавав його як фізична особа, я, як тобто Майсей, як Віктор, так, автор. І все співавтор – це Олеся. Це не центр. На громадський бюджет не може подавати юридична особа. Ціль тільки фізична особа. Але ми, як чому так? Тому що ми як представники центру, ми як робітники центру. І мета цього стадіону була для чого? Щоб не тільки використовувати той потенціал, ті можливості, приміщень і снарядів якихось спортивних внутрі приміщення, але що наші ж хлопці, і дітки, і дорослі могли б користуватися поряд стадіоном. Але цей стадіон наша мета не тільки для учасників наших клієнтів, для всіх людей, які знаходяться в цьому районі. Цингульський район. Цингульський район. Ну, хоча б ті, які поруч живуть. Всі дітки, от зараз цей стадіон в такому жахливому, там не стадіон, там металеві прути торчать і ворота якісь, і рядом мусорки, і вони грають. Але ми хочемо, щоб це було, ну, у нас навіть є проспект цього, проєкт цього, от, щоб могли використовувати всі люди, які там проживають. Тобто це буде такий проєкт як для маленьких жителів нашого міста, так і для дорослих. Так, це достатньо дороговартісний проєкт, це практично мільйон, і з гарним покриттям, і знову це Олеся, тому що вона в більшості його готувала. Вона може розказати, який це проєкт. Ну, Олеся декілька слів також скажуть за цей проєкт. Будь ласка, Олеся. Так. Так, ми дуже були б раді, якщо проєкт набрав достатню кількість голосів. Ми зараз, користуючи нагодою, можемо попросити жителів нашого міста, які зацікавлені в цьому проєкті, номер проєкту номер 10. Називається він «Простір вільних», «Спортивний майданчик». І наша мета, щоб наша молодь, наші діти вели здоровий спосіб життя. На це більше всього це не направлено. Це гарно візуально, але це дуже корисно. Тому що якщо ні ми, ні наші жителі міста будуть робити самі для себе гарні речі, то за нас ніхто це не зробить. Ніхто не зробить. Тому ми дуже просимо всіх небайдужих проголосувати за наш проєкт. Так, там буде гарне покриття. Там будуть ворота, яка буде конструкція, яка основна ціль цього майданчика. Це така буде нібито не дуже великий футбольно-баскетбольний стадіон. Тобто там будуть ворота з баскетбольною сіткою. Можуть грати і футбол, і також баскетбол. Буде все огорожено, все буде дуже сучасне і гарне. Тобто тут таке фінансування, що там поганого бути не може. Покриття резинове, покриття таке сучасне. Сучасне покриття. Ми сподіваємося, що наш проєкт набере достатню кількість голосів, але то тільки завдяки нашим жителям нашого міста. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, наскільки це безпосередньо ось потрібно навіть самим учасникам АТО, наскільки вони користуються у вас в центрі, ну ще центр не відкрився, але ж ви співпрацювали і займалися оздоровленням учасників АТО та їхніх родин, наскільки це їх турбує і наскільки воно такий спорт популярний серед них? Ви про стадіон цей, да? Так? Ну, взагалі, так, і про спорт, і от в рамках цього ж спорту, що відкривається стадіон. Я можу розповісти. Так. Ми постійно спілкуємося між собою, соціальні працівники, відділ профпереорієнтації, і у нас є такий моніторинг, що більше всього цікавить наших клієнтів. Тому що ми їх реєструємо в нашому центрі. Дівчата питають таке невелике анкетування, що б ви хотіли отримати в нашому центрі. Дуже великий попит на спортивні зали. Хлопці хочуть приходити до нас, займатися просто для себе, там, підкачатися, якісь фізичні навантаження для здоров'я. Жінки також. Ну, хлопці тут, коли кажуть, що в нас буде в спортзалі, усі горять очі, кажуть, все, я до вас буду приходити. Навіть був такий випадок нещодавно, дівчина
випадково зі мною там ми там співпрацювали, і вона mm-hmm. каже, що у мене муж учасник АТО. І вона, коли дізналася, що я працюю в такому центрі, вона каже, як, у вас є спортзали, а він десь там в Октябрському живе, та на що він буде платний ходити, він буде їздити до вас. Тобто це також ще в матеріальному плані це дуже вигідно. Угу, зрозуміло. І повертаємося до громадського бюджету. Про те, як відбуватиметься голосування за проєкти громадського бюджету, нам телефоном розповіла директорка міського департаменту економічного розвитку Тетяна Шуліченко. Давайте послухаємо. В цьому році голосування за проєкти громадського бюджету відбудеться з 4 по 17 вересня. Можна проголосувати за допомогою електронного голосування на сайті громадського бюджету. На нашому сайті є всі інструкції, як правильно це зробити. А також у паперових пунктах для голосування на сьогодні це 2, це Корабельна адміністрація і Адміральська 20, Миколаївська міська рада. Це можна проголосувати в паперовому вигляді. І в цьому році за допомогою електронного голосування доповнилось Приватбанк розширив свої можливості, можливо голосувати через термінали, через Telegram-бот, а також через Viber-бот. Нагадуємо, що кожна особа можна проголосувати за один великий проєкт, один соціальний, а також за один малий проєкт. Тобто всі мешканці міста Миколаєва, які зареєстровані зі своїми паспортними даними, можуть проголосувати або в паперовому пункті до голосування, або за допомогою електронних інструментів на сайті для голосування за громадський бюджет. З минулого року запровадили таку категорію, як соціальні проекти, тобто це проекти направлені на осіб з обмеженими можливостями. І от в цьому році, якщо в минулому році це була так не дуже популярна категорія, тобто мало проєктів подавало, то в цьому році вже їх в 3 рази більше. Ну, тобто взагалі кількість там їх подано 16, допущено для голосування 13. А в минулому році всього було 5. Тобто ця категорія розширюється, є там доволі такі цікаві проекти. І в цьому році у нас і розширилась трошки географія, тобто у всіх районах міста вже подані проекти. Ми сподіваємося, кожен мешканець свого району підтримає свої проекти, які будуть розташовані у його районі міста. Я нагадую, що це була директорка міського департаменту економічного розвитку Тетяна Шуліченко, яка повідомила, що голосування розпочнеться за кілька днів, з 4-го, і триватиме до 17-го, так що кожен може проголосувати, вибрати якийсь свій проєкт і проголосувати за нього. А ми говоримо далі, продовжуємо говорити про центр. Скажіть, будь ласка, чи є вже в планах якісь програми, які маєте намір реалізувати ось як центр? Новий. Ну, на даний час у нас така є можливість, окрім того, що у нас в центрі є якісь послуги і робота, угу. то за кошти Світового банку, Олеся цим займається, це розширити на 2 місяці, розширити наші послуги, цікаві, дійсно цікаві, це на базі Водолея. Угу. Що це саме буде? Комплексу. Так, на спорткомплекс Водолей. Це Світовий банк виділив кошти, і ми цим будемо, безпосередньо Олеся цим буде займатися, відділ. Так. Анонсу. Це також як один із шляхів оздоровлення, також буде. Це дуже цікавий. Так, ну, у нас була така дискусія, коли нам запропонували ці досугові заходи, ми думали, що ж нам таке цікаве придумати для учасників АТО, ВПО та їх сімей. Дозвілля. Ну, ми так вирішили, що наше місто, так багато в нас нема таких можливостей. Але всі люблять плавати, люблять воду. І тому ми вирішили, що водолі це буде саме найцікавіше. І, до речі, для родини більш буде об'єднувати і цікаво. Там так, діти, у нас таке була, у нас в водолі має безліч цікавих послуг для клієнтів. Для дітей, для жінок, для чоловіків різні, там в них такий асортимент. Ми не знали, що, ну, що конкретно сподобається, ну, на що робити ставку, скажімо так. Ми запропонували анкетування в наших групах в Вайбері та Телеграм, щоб вони проголосували ті ж учасники, що їм цікаво. Ми вже маємо декілька позицій, які ми знаємо, що людям це найцікавіше. Саме найцікавіше – це навчити дітей плаванню. Так, ми вирішили, що це буде дуже актуально. Далі в нас група здоров'я – це лікувальна фізкультура у воді.
також дуже було на неї багато попиту, голосів вона набрала достатньо. І третє місце посіли, ми запропонували уємний такий майстер-клас професійним тренерам, там якийсь такий дуже гарний тренер, чемпіон з плавання, який навчає чоловіків різним технікам професійного плавання. То в нас ще й для чоловіків окремо, так у нас вийшло три групи. Жіноча для ЛФК у воді, дитяча навчити плавати і для чоловіків. Вся сім'я. Зрозуміло. Ну, якщо мова у нас вже зайшла за плавання, літній сезон, він вже завершується, у вас оздоровлення. Так. Якісь підсумки вже можете сказати, як він пройшов, чого очікували, можливо, що плануєте змінити на наступний рік в цьому літньому оздоровленні, щоб щось покращити? Ну, дивіться, взагалі ми займалися, центр займався літнім відпочинком, це оздоровлення тільки міста, не обласного масштабу, а міста. Угу. У нас було 459, скажімо так, путівок. І на даний час закінчилась повністю ця процедура літнього відпочинку. Хотілося б виходячи з сьогоднішньої розмови з директором департаменту, потрібно вносити зміни, щоб це був неограничений кількість людей, щоб літній, слово літній, це є, що вересень, це вже не входить. Угу. Обласна програма та дає можливість і осінню, щоб люди оздоровлюватись. Деякі люди на даний час могли б і ще до середини вересня відпочивати. Тим паче погода зараз так, дозволяє. Так. Це єдине. А так, взагалі, 4 бази в нас було. В основному 3 бази в нас. І ніяких нема проблем. Дуже гарно пройшло. Початок був важкий, а взагалі це... Тобто оздоровлення вже завершилось? Завершилось. Зрозуміло. По міському бюджету. Угу. Я ще додам, будь ласка, бо будуть питати потім наші клієнти, чому ж вони не водолі досі. Хочу наголосити, що ще не почалися ці курси. Це ми плануємо. Ми зараз ведемо перемови з водоліями, ми плануємо, як нам правильно свою роботу спланувати. Тому що були просто люди в курсі, що це не в майбутньому, скажімо так, а в найближчому часі. Але це буде. Зрозуміло. І, Олесю, ви як є психологиню, скажіть, будь ласка, чи часто звертаються до вашого центру з якимись проблемами, можливо, учасники АТО та безпосередньо їхні родини? І, можливо, безпосередньо з якими це проблемами? Так, звертаються учасники АТО і сім'ї. Поки ми робили, працювали тільки з дорослими, так як в нас не було можливості роботи з дітьми. Так як в нас зараз нове положення, ми прийняли, і в цьому положенні прописано, що ми можемо працювати з сім'ями і учасниками, з членами сім'ї. Туди входять і діти. Що хочу сказати? Я, як сама, як дитячий психолог, буду зараз працювати з дітьми. В нас є спеціалізована дитяча кімната. Було дуже багато, скажімо, запитів стосовно дитячої психотерапії, психокорекції, але в нас не було можливості. Ми консультували тільки батьків в плані там виховання дітей, дистанційно, скажімо так, без дитини. Зараз ми можемо вже працювати з дітьми. З дітьми, підлітками, це все можливо. Так що в нас ще, скажімо, розширилася наша вже діяльність психологічному потенціал відділу такий, да, завдяки нашому приміщенню. Ось що я хотіла сказати. Зрозуміло. І буквально ще в нас одна хвилинка. Щодо, хочеться поцікавитися, центр також займається і перепрофорієнтацією також учасників АТО. Скажіть, будь ласка, чи робота ця триває, що робиться в цьому напрямку? Робота триває, але не в тому обсязі, який би хотілося, як раніше планувалось. Тому що карантин, він вніс свої корективи. Англійські курси пройшли, водійські йдуть. Було дуже багато планів і бажань щось зробити. Будемо дивитися, якщо карантинні заходи не будуть поширюватись, то ми запустимо ще більше. Тобто продовжити цю програму. Так. Я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – реабілітація та дозвілля. Додаткові послуги для учасників АТО ООС. Експерти студії, директор комунальної установи «Міський центр підтримки ВПО та ветеранів АТО» Віктор Мойсеєв. Дякуємо вам. Дякую.
та завідувачка психологічним відділом центру Олеся Ольшевська. Дякую, Олесю. А з вами була ведуча Ганна Статнік за операторським пультом Любов Таран. Почуємось і, звичайно, побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».